Туристичне село Маліївці на Дунаєвеччині. Старовинний маєток графа Орловського. Саме тут з 1945 року функціонував дитячий санаторій, у якому лікувалися та оздоровлювалися діти із ризиком захворювання на туберкульоз. Уже з наступного року санаторій «Світанок» може припинити своє існування, каже головний лікар санаторію Світлана Ковальчук. Питання вирішувалося департаментом, були різні варіанти. Один варіант – це приєднати санаторії до дитячої обласної лікарні. Другий варіант – об'єднати всі санаторії в один заклад, зробити відділеннями. Третій варіант – обласний тубдиспансер думав приєднати нас як відділення. Ну і в результаті ситуація така, що, напевно, заклади будуть передані на територіально до об'єднаних територіальних громад. На функціонування санаторію «Світанок», за словами Світлани Ковальчук, цього року було виділено понад 8 мільйонів гривень. 75% з яких склала медична субвенція з державного бюджету. Таких грошей у Дунаєвецькій селищній ОТГ, до якої входять Маліївці, немає, каже секретар Дунаєвецької селищної ради Тетяна Козярецька. Офіційної інформації такої до нас не надійшло, як взяти її на баланс. Але думаємо, якщо буде таке звернення до нас чи передача на баланс, ми її візьмемо. Для функціонування забезпечити ми її поки не можемо, так, цей санаторій. Але візьмемо на баланс як будівлю, ну, поки тільки для збереження майна, а згодом, думаю, можливо, будемо шукати якісь спонсорів, меценатів, щоб її розвивати, зберегти, розвинути там якийсь зелений туризм, ну, і інші там які цілі знайдемо. Старовинний маєток та водоспад давно привертає увагу бізнесменів, розповідає місцева мешканка та працівниця санаторію Галина Поліщук. Чутки в селі ходять, що хочуть комерцію якусь зробити, хочуть, у нас же прекрасний водопад, на який їздять і в будні дні, і в святкові, і хтось хоче якийсь там готель, хтось ще щось там. У Світанку двічі оздоровлювалися діти Валентини Ніколусь з Нової Ушиці. Вони не перший раз, і вони як були перший раз, вони дійсно вийшли від оздоровчені, дітей до них покращився. Це дуже потрібний цей санаторій. Не всім батькам по карману. Якісь такі дорогі санаторії, дорогі такі, що цей. У нас ж більшості людей таких, що не в змозі дозволити щось своїм дітям десь оздоровитися нормально, віддихнути. Туберкульоз вражає дітей з послабленим імунітетом, розповідає лікар-фтизіатр санаторію «Світанок» Леонід Юнь. В нашому санаторії діти отримують специфічне лікування проти туберкульозу. Це називається хіміопрофілактика. Це діти з тубконтактів, які перебували в контакті з хворими на туберкульоз, діти, в яких виявлена за допомогою туберкулінної діагностики реакція МАНТУ позитивна, з гіперергіями, діти інфіковані туберкульозом. Якщо вже подивитися на те, що наших цих ліжок не буде в області, ну, то я навіть не знаю, хто буде цими дітьми піклуватися. У Хмельницькій області зареєстровано майже 3 тисячі дітей, які знаходяться у групі ризику захворюваності на туберкульоз, каже завідуюча дитячим відділенням Хмельницького обласного протитуберкульозного диспансеру, головний фтизіопедіатр області Світлана Гейващук. Та додає, санаторне лікування для цих дітей є контрольованим та, відповідно, найнадійнішим. У нас в області на початок цього року було зареєстровано біля 1100 дітей, які знаходились в контакті. Це основна така група ризику – це контакти. 1100 таких дітей в нас зареєстровано. Крім того, біля 1800 дітей – це діти, в яких вперше позитивна проба, це віраж туберкулінової проби, і саме ці діти повинні бути обстежені, тому що саме перша зустріч з туберкульозною інфекцією може вилитись в локальний туберкульоз. І всі вони повинні були бути обстежені у фтизіатра, і всі вони повинні були отримати хіміопрофілактичне лікування. Але як ми бачимо після того, як діти хворіють, які діти хворіють, то в багатьох випадках це було упущено і не зроблено. Зберегти санаторій можна, вважає завідуюча педагогічною частиною санаторію «Світанок» Лариса Похила. Ми ж не кажемо, що це саме був санаторій. Можна ж змінити назву, зробити якісь реабілітаційний центр, ну це ж не в назві справа.
просто щоб залишилися ті діти, які потребують цього оздоровлення і догляду, і відповідно люди мали роботу. Санаторій спробують зберегти у форматі оздоровчого комплексу для дітей, запевняє голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний. Та додає, депутати звернулись до профільних департаментів обласної адміністрації, аби ті надали їм реальні з пропозиції щодо збереження санаторію. Думаю, що вдасться зберегти в форматі оздоровчого комплексу для діток, тобто в ту функцію. Тобто може змінитись назва, може змінитись трошки наповнення функціонал, може змінитись підпорядкованість його, не буде це окремою юридичною особою, а буде структурним підрозділом, відділенням. Майно відноситься до комунальної власності обласної ради. Об'єкт є культурною спадщиною, тобто про його якусь реалізацію чи щось, навіть у разі ліквідації об'єкту не йде. Мова може йти тільки про його передачу територіальній громаді з чи збереженням часткового функціоналу, чи з новим наповненням. Нагадаємо, рішення щодо ліквідації обласного дитячого санаторію «Світанок» буде прийматися депутатами під час пленарного засідання сесії Хмельницької обласної ради завтра, 20 грудня. За словами Михайла Загородного, прийняття цього рішення та оголошення процедури ліквідації санаторію стане лише початком активної роботи з пошуку ефективного вирішення цієї проблеми. Неля Шпулак, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.